Росія вбиває мирне населення. Внаслідок ударів балістичними ракетами по містах України десятки мирних людей убито, сотні поранено, а тисячі лишили своїх домівок. При цьому Росія уперто продовжує брехати, що ціллю її ракет є військові об'єкти, а не цивільна інфраструктура. Але очевидні факти говорять – Росія, як завжди, бреше. Окупанти точно знають, куди б'ють, і роблять це свідомо. Це будинок по вулиці Лобановського в Києві, куди на другий день російського вторгнення влучила балістична ракета. Місцевий житель і очевидець події розповідає, як усе було тієї страшної ночі. Тут як вдарило, сильно вдарило, вся квартира в цьому перекселіновому димі. Ми не роздягалися, швидко вилетіли. Хотіли, я ще не втюмався, ще в такому заспаному стані, ще став до ліфта, ще став ліфт викликати. Ми ж нічого не бачили, не знали. Думали, може десь, подивилися в вікно, все в диму, все пилюка. Смог такий стояв. Вибігли, тут уже МЧСовці підлетіли. Тварюки. Ніяких військових об'єктів і навіть натяків на них у цьому районі Києва не було вже багато років. Тільки житлові будинки, школи, дитячі садки та лікарні. 30 років назад тут була частина МЧС. 30 років назад її розібрали і побудували будинки. Школа поруч, через дорогу лікарня велика. Російська балістична ракета влучила у 21-й поверх будинку на Лобановського. На жаль, саме в цей момент тут перебували люди. Внаслідок прямого влучання балістичної ракети 6 мирних жителів отримали поранення. Сам будинок тепер в аварійному стані і доки невідомо, чи є шанси його відновити. Дім зруйнований, чи повинна бути експертиза, чи можна тут жити, не можна. Кілька родин зараз тут ще переховуються, якщо кому нема. Також від вибуху постраждали територія дитячого садка та автівки, які стояли поруч. Побило стіни в садику, вибило цей забор. І так, наші машини дві стояли, одна тут, друга там. Машини, погнуло, побило. Кирпичі летіли так, що навіть, ви це себе представте, подивіться. В цьому районі Новус, жилий дом, школа, ліцей і частна школа Варвара. Як розцінювати? Ми піднялися на той самий 21-й поверх, аби на власні очі побачити, у який же військовий об'єкт влучила ракета російських окупантів. Ось можете побачити, це та сама воєнна база, з якими воюють росіяни. Це будинок по вулиці Лобановського, куди о 8 ранку прилетіла російська ракета. Власне, 6 людей постраждало. Як можете бачити, тут жодних військових частин немає і вже 30 років не було. Серед купи цегли і бетонних уламків важко повірити, що ще кілька днів тому тут вирувало тихе і щасливе сімейне життя. Серед розгрому дитячі книжечки, зібрані для евакуації дитячі речі. І кров. Теж дитяча. У аварійному і небезпечному будинку досі живуть люди. Ті, кому від цієї війни тікати нікуди. Ні, тут живуть, 4 сім'ї тут живе, дали їм воду, дали їм до 15-го поверху, дали їм світло. А ми на 18-му. Ось такі вони справжні цінності руського міра, який несе Росія сьогодні на територію України. Смерть, руйнування і тисячі зруйнованих життів. Українці це вже давно зрозуміли і готові боротись і мстити. Росія, земля вас буде горіти під ногами. Різати вас буде чим тільки Божим. Получите своє.